Через 7 місяців у житомирських пологових будинках відновили видачу одноразової допомоги у вигляді пакунку малюка. 1 березня знімальна група «Житомир.Інфо» дізнавалася, скільки бебі-боксів отримав Житомирський обласний перинатальний центр та як змінився його вміст. 26 лютого 2021 року наш заклад отримав 160 пакунків малюка, вартість складає 5 170 гривень. Хочу сказати зразу, що мами наші дуже задоволені складом цього пакунка малюка, тому що в цей пакунок вже дійсно війшли речі, які стосуються безпосередньо немовля. В попередніх пакунках малюка були речі, які для мами були, а вже в нових пакунках малюка, то там всі речі ті, що необхідне для догляду за новонародженою дитиною. Пакунок малюка містить речі, необхідні у перші місяці життя дитини. У 2021 році до вмісту додали рушнички для купання, іграшки, літературу про перший рік життя маляти, інформаційні брошури та збільшили кількість підгузників та одягу. Там є підгузки різних розмірів, одяг для дитинки різних розмірів, іграшки. І там різні дрібні речі, то, що стосується доглядом за дитинкою. Вміст цьогорічного бебі-боксу матусям до вподоби. Кажуть, що речі якісні і всього вдосталь. Ну, якщо порівнювати грошову винагороду і пакунок малюка, то я за пакунок малюка. Це однозначно. Памперси якісні, ну, товари хороші, і серветки, все. Да. Речі і для дівчинки, і для хлопчика універсальні. Дуже-дуже хорошо. Все необхідне є. Не на один місяць життя дитини. Ну, я думаю, краще, коли більше для дитини, чим для мами. Як і раніше, медики перевіряють вміст разом з батьками, а пакунок видають одразу, як народжується дитина. У пологовому будинку зазначили, що від пакунку малюка за ці роки ніхто не відмовлявся. На даний час мама отримує пакунок малюка, як в неї народилось дитя. Вона зразу отримує даний подарунок. З приводу оплати грошима, на даний час ми забезпечені пакунками малюка, а далі вже буде вирішувати це питання. Таких нема. Навіть самі забезпечені люди отримують цю допомогу від держави. Нагадаємо, з 1 липня 2021 року батьки матимуть можливість вибирати між бебі-боксом та грошовою компенсацією. Наразі протягом 30 календарних днів породілля забезпечується пакунком малюка, якщо вони є в наявності. Після закінчення цього терміну батьки можуть звернутися за компенсацією. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.